Нормандський саміт не за горами. Чи готовий Зеленський до зустрічі з Путіним, аналізуватимемо далі. Привіт, з вами я, Юлія Малеєва, і це постшоу проєкту «Говорить Великий Львів». До першої зустрічі лідерів України та Росії залишились лічені дні. Подія насправді дуже хвилююча, адже від того, як складеться діалог між Зеленським та Путіним, залежатиме доля нашої країни. Тож, чиї аргументи будуть вагоміші? У наших соціальних мережах ми спитали вас, а хто ж кого переграє на зустрічі в Парижі – Зеленський Путіна чи навпаки? Більше половини опитаних вірять в успіх українського президента. Дещо менш оптимістично налаштовані наші експерти. Він показав, що він не готовий до тої зустрічі. Він не налаштований на зустріч, щоб чогось добиватися. Він налаштований, щоб щось віддати, а ви мене зрозумієте. Можливо, людина і хоче зробити якісь хороші справи, але він не вміє. На даний момент, по крайній мірі, він не знає. І він може підписати щось таке, за що потім будемо відповідати ми всі, буде відповідати наша країна. Тож давайте поміркуємо, із якими аргументами Зеленський має йти до Путіна. Сформулюємо чіткий перелік меседжів. Перші та другі пункти нам запропонували експерти ток-шоу. По-перше, Зеленський повинен говорити про Крим. Чомусь вони зараз, так знаєте, грають в російську ту гру, коли тема Донбасу перекриває Крим. То першочергово, поки не віддасте Крим, з вами взагалі нема про що говорити. Друге, Зеленський мав би ініціювати розрив дипломатичних стосунків з Російською Федерацією. Нема чого нам підтримувати дипломатичні стосунки. Нам потрібно перекривати кордони, ніякої торгівлі. Не менш важливо й домогтися обміну полоненими. Втім, саме на наших умовах. Якщо нам повернуть полонених, ціна цього питання яка? Якщо ти хочеш за цих полонених покласти Україну, то я перепрошую, на такі умови не йшов ніхто і ніколи. Якщо козакам казали, ми тобі повернемо 100 чоловік, а ти зато зруйнуй свою Запорізьку Січ. Хтось би на таке пішов? Ніколи в житті вони самі їхали в Крим, визволяли своїх бранців, так чи ні? Також варто підняти питання розведення військ на Донбасі та повернення східного кордону під український контроль. Власне, аби Зеленський не перейшов меж так званих червоних ліній, завтра українці виходять на Майдан. Саме масштабними акціями протесту ми маємо показати цілому світові, зокрема цьому мальчику з Франції на прізвище Макрон, і, зокрема, Меркель, що тут не Зеленський вирішує питання суверенітету. Питання суверенітету української держави вирішує його величність українець і українка, які ніколи, увага, які ніколи не втомляться захищати свою державу. Ще один цікавий аргумент до нашого переліку навів науковець Ярослав Гарасим. У нашій новій рубриці «Цитата дня» він отримує перемогу. Єдиний вихід зберегти лице президентові України – це вручити Путіну в Парижі позов про те, що ми подаємо в суд за порушення Будапештського меморандуму. Ось такими були думки наших експертів. А тепер питання до глядачів. А що би ви сказали Путіну при зустрічі? Пишіть в коментарях. Ми щиро віримо, що Зеленський дослухається до порад політиків та простих українців та повернеться з Парижу з перемогою України. Будемо тримати за нього кулаки. А перед тим, як попрощатися, хочу подякувати нашим глядачам, адже саме завдяки вам ток-шоу «Говорить Великий Львів» впевнено тримає лідерство. У мережі Facebook нас дивиться рекордна кількість глядачів. Ми навіть, не побоюсь цього слова, взуваємо деякі центральні канали. Тож у наступному блозі я розіграю серед наших підписників якийсь подаруночок із символікою каналу. Пишіть в коментарях, що ви хотіли отримати. І не забудьте подивитися ток-шоу «Говорить Великий Львів» на телеканалах «НТА» та «Еспресо» вже наступного четверга. Зустрінемось!